Шановні друзі, повне відео ракетного удару по новій пошті під Харковом. Бачите, люди зреагували, впала ракета і через деякий час вона підірвалася. До того була пожежа. От ракета безпосередньо зафіксована. Подивіться, люди, бачите, вони зреагували за секунду до падіння ракети. Почули характерний звук, що щось буде серйозне. Почалася пожежа, і ось безпосередньо основний вибух, котрий повністю зруйнував 3 автомобіля, і інші, на жаль, були пошкоджені. На жаль, одна людина загинула, декілька постраждалих. Ми, друзі, просимо вас, якщо ви чуєте такий звук, будь ласка, одразу лягайте, а потім відповзайте, відбігайте подалі від осередку займання, тому що можуть бути повторні вибухи.